Сесія Тернопільської міської ради розпочалася з нагородження тернополян премією Володимира Лучаківського. Серед нагороджених – засновник мистецького фестивалю «ЇВ» Тернополі Юрій Мативощук. Він отримав диплом переможця премії та грошовий сертифікат – 10 тисяч гривень. Це відзнака для мене безпосередньо дуже приємно її отримати саме премію Володимира Лучаковського, тому що саме він був основоположником тих культурно-мистецьких змін, зокрема також і в діяльності Мільшанського братства на початку ХХ століття. Начальник міського управління культури Олександр Смик розповів, що це за премія та кого ще нагородили цьогоріч. Ця премія присвячена першому українському міському голові міста Тернополя, який, власне, було пов'язано всі зміни в мережі, судово-виконавчій владі, містобудуванні. Цього року нагородили Юрія Мативощука, член Національної спілки письменників України, Марію Бабюк, директора Галицького коледжу, і Тараса Ковальчука, директора туристичного центру. Секретар міської ради Віктор Шумада зачитав текст звернення до президента та парламенту щодо переговорів у нормандському форматі, які відбудуться 9 грудня в Парижі. За жодних обставин предметом переговорів і компромісів не може бути унітарний статус України, жодна форма порушення цього статусу, зокрема будь-яка форма федералізації, є неприйнятною. Не може бути прийнятним припинення міжнародних судових процесів проти Російської Федерації, крім випадку повного виконання Росії міжнародних домовленостей, виведення військ з території України, відшкодування усіх збитків, завданих незаконною анексією українських територій. Наголошуємо, що головним пріоритетом оборонної політики має бути невпинне нарощування військових сил, професійне удосконалення армії та сучасне озброєння. За звернення проголосували 34 депутати. Ще одне звернення до Верховної Ради та президента зачитав депутат міськради від депутатської фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати. Також на сесії міської ради прийняли зміни до бюджету міста на 2019 рік. Про них розповів голова комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов. Більше 10 мільйонів направлено додатково на фінансування заробітної плати освіти, культури і інших закладів. Другим таким важливим компонентом – це в зв'язку з виконанням певних робіт по благоустрою міста. Також в межах 2,5 мільйони направляється додатково. Реалізується далі програма по створенню комунального підприємства і закупівлі автобусів, які будуть функціонувати, тобто комфортабельні автобуси, які вже в місті з'явилися, також 5,9 мільйона додатково буде фінансування. Придбання інсуліну і медикаментів, особливо ті, які безкоштовно надаються тернополянам, також буде виділено більше мільйона гривень. За зміни до міського бюджету проголосували 32 депутати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.